Вже в шосте абітурієнти будуть вступати до вишів за результатами зовнішнього незалежного оцінювання. І хоча до моменту його проведення ще більше півроку, тестувати почнуть з 3 червня, потенційних студентів вже почали готувати до випробування. Однак із майбутньою професією, а відтак із предметами тестування, складнувато. Не всі ще визначилися. Ну, определялся я давно, знав, куди я хочу йти, і у мене з цим не було складності. Ну, мені здається, от більшість в моєму класі ще не определились з вибором предмет. Я думаю, що вони це ще довго не зможуть определитися, і мені здається, в январі це сильно рано. За 14 тестових днів у регіональному центрі оцінювання планують прийняти близько 18 тисяч абітурієнтів із міста та області. За процедурою компанія 2013 не матиме суттєвих відмін від попередньої. Головне – не запізнитися, не забути всі необхідні документи та не користуватися мобільним телефоном під час тестів. Фактично залишається незмінним і час на відповіді. Десь додасться 20 хвилин, десь заберуть хвилин 10. З'явиться серед предметів на вибір і 11-й – світова література. Її додали на прохання філологічних факультетів. Через велику кількість бажаючих перевірити свої знання в українській літературі, математиці та історії України, тестування за цими предметами буде проводитися у 2 сесії. Змінилися деякі предмети, програми з предметів, зокрема з біології, і дуже суттєвий змін зазнала програма з історії України. Ми про це розповіли всім директорам шкіл, всім методистам. Раз є зміни в програмі, значить буде зміна в переліку тих тем, які виносяться на зовнішнє оцінювання, і буде інше їхнє трактування. А от дійсно новим і впровадженим лише у Харківській області буде те, що всі абітурієнти із міста та області тестуватимуться по всіх предметах тільки у Харкові і тільки у вишах. Це надасть їм можливість ближче ознайомитися із навчальними закладами, а вишам придивитися до майбутніх студентів, упевнений Олександр Сидоренко. Також у 2013 році металошукачів слід очікувати на всіх пунктах тестування, на відміну від попередніх років, коли вони встановлювалися вибірково. Оксана Чепуренко, Марина Ніколаєва, Володимир Борох, агентство телевидения «Новости».